прилетів журавель. А гнізда вже й нема. І бабусі нема. І хатина руїна. І весна витирає сльозу крадькома, якась не така, не така Україна. Завивання сирен, на пожарищах дим, вогневиці снарядів, біда, біда беззупинна. І притих журавель на подвір'ї своїм, зажурився. Чи це ти? Чи це ти, моя Україна? А може краще втікти звідсіля? І за море податись, допоки не згинув? Але ж як утечеш, превелика земля, а в країна одна, лиш одна Україна? Раптом у небі ярчання нового ключа. Журавель посміхнувся молодій журавлині і гніздо на калині мостити почав. І сказав: я не кину тебе, моя Україна.